Про ситуацію на Запоріжжі на цей час дізнаємося від Івана Федорова, голови Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Іване, я вас вітаю в нашому ефірі. Вітаю вас. Пане Іване, розкажіть, будь ласка, про наслідки вчорашньої атаки по Запоріжжю, в якому стані потерпілі? О 9:15 ворог наніс удар, скоріш за все, це ракета «Іскандер» по території безпосередньо міста Запоріжжя, по житловій забудові. Внаслідок удару три цивільні особи, підкреслюю, цивільні особи загинула, тому що ворог в своїх пабліках буде розганяти про якісь там несемітниці. І 22 людини зазнали поранення. Після вчорашнього обстрілу 11 людей безпосередньо було госпіталізовано, два наразі перебувають у важкому стані, 6 перебувають в стані середньої важкості. Також з них одна дитина, яка також була госпіталізована. Загалом на сьогоднішній день в лікарнях міста Запоріжжя та Запорізької області перебувають 17 людей, які були госпіталізовані після ворожих обстрілів. Також за вчорашній день вчергове в нас є пошкодженими десятки будинків, є пошкоджений дитячий садок, безпосередньо, який тепер будемо відновлювати, є пошкоджений багатоповерховий гуртожиток, в якому також знаходились мешканці. Всі розуміємо, що це була понеділок, 9 година ранку, коли хтось знаходився вже на роботі, хтось виходив з будинку свого на роботу. Саме тому в один з таких найвразливіших часів ворог наніс свій ракетний удар. Це, власне, правильно сказали, що це був понеділок, ранок. В садочку були в цей час діти? В садочку на цей час дітей не було. Скажіть, будь ласка, як тепер будуть відновлювати от будівлю дитячого садка? Тому що от ми перед вашим включенням побачили, наскільки понівечена взагалі будівля, і повилітали всі вікна, і дах теж зруйнований. Що далі буде? Задача перша відносно дитячого садочку, звичайно, вже сьогодні до кінця дня будуть такі аварійні роботи всі проведені. Аварійні роботи – це всі вікна будуть забиті ОСБ. Там, де була пошкоджена покрівля, також закриють геотекстилем чи будь-яким іншим матеріалом, який буде в наявності для того, щоб не було протікань. А потім потроху розпочнемо відновлення дитячого садочку. Також слід зазначити, що під час обстрілу то в дитячому садочку знаходилась одна людина технічного персоналу, безпосередньо яка була поранена, госпіталізована, і також їй проводили операцію, зашивали ті порізи, які були спричинені безпосередньо вибитими вікнами. Пане Іване, більше 30 будинків постраждали під час цієї атаки, яку допомогу надали людям, чиє житло постраждало? Ви знаєте, тут слід зазначити не про 30 будинків, які завчора, а якщо ми беремо з початку початку жовтня, то ворог почав обстрілювати КАБом безпосередньо місто Запоріжжя, скоріше кінець вересня, так це був. І вже тоді в нас почали з'являтися пошкоджені будинки та зруйновані будинки такої нової ітерації. Сьогодні це майже 800 будинків, які зруйновані або пошкоджені. Тож 800 будинків ми маємо екстремально швидко відновити. Тож тому спільно з місцевою владою ми опрацювали 8 пакетів допомоги, окремо 4 для багато поверхового житлового сектору, 4 для одноповерхового приватного сектору, так би мовити. І основна категорія – це люди, які отримують від обласного та місцевого бюджету по трохи більше, ніж 50 тисяч гривень та всі необхідні будівельні матеріали для відновлення, щоб вони могли власними силами знайти підрядні організації або власними силами виконати ремонтні роботи, щоб відновити свої покрівлі. Також, звичайно, оформлюється наразі комісійна компенсація щодо програми «Євідновлення» або безпосередньо «Єоселя» для того, щоб наші мешканці також отримали компенсації. Ті мешканці, які мають проблеми з документами права власності або немає в наявності безпосередніх власників будинків, то будуть відновлюватися ці будинки комунальними службами. Таких також велика кількість, більш ніж 150, тому замовниками будуть виступати як районні державні адміністрації, так і безпосередньо комунальні підприємства міста Запоріжжя та Запорізької області. Тож надмасштабна робота наразі лягла на комунальників для того, щоб в найкоротший термін відновити будинки наших мешканців. Окрема робота проводиться з багатоповерховим житловим фондом. Це 11 житлових будинків, які за останні 3,5 тижні зазнали пошкоджень.
різна ступінь пошкодженості, починаючи від 20% покрівлі, закінчуючи 100% покрівлі. Наразі також місцевою владою проводиться відновлення цих будинків, на що виділені відповідні кошти міського та обласного резервного фондів. Сподіваюся, що до кінця листопаду нам вдасться всі 11 будинків відновити покрівлі для того, щоб коли заходимо в таку зимову пору, то не було протікань в оселі наших мешканців. Пане Іване, а закордонні партнери допомагають у відновленні Запорізької області? Ми дуже розраховуємо на закордонних партнерів, дуже розраховуємо на їх дієву допомогу. Ми маємо чітко сказати, що не системно ми бачимо цю допомогу. Раніше ми бачили більше постачання як будівельних матеріалів, так і допомогу нашим мешканцям. Сьогодні бачимо це трохи менше, але ми постійно ведемо перемовини з нашими міжнародними партнерами, звертаючи їхню увагу на сьогодні екстремальну необхідність мешканців міста Запоріжжя отримати цю допомогу. В першу чергу це ж звичайно у відновленні, тому що якщо будинок стоїть без даху і ми входимо в зиму, то ми розуміємо, що навесні буде з цим будинком. Тобто нам потрібно екстремально швидко його відновити. Пане Іване, а скільки взагалі за вчорашній день ворог обстрілював населених пунктів регіону і як почалася ця доба? Це 9 населених пунктів, 303 обстріли ворог наніс вчора по населеним пунктам Запорізької області. Здебільшого це були прифронтові населені пункти. Здебільшого з 303-х 170 це було безпосередньо безпілотники. Що стосується сьогоднішньої доби, то як зазвичай, вже за традицією, вона розпочалася з повітряної тривоги, вона розпочалася з ліквідації шахедів над Запорізькою областю. Саме під звуки ліквідації шахедів, на жаль, сьогодні мешканці Запоріжжя і прокинулися глибоко вночі. Тож ворог не перестає атакувати Запорізьку область абсолютно різними засобами враження, які в нього сьогодні є на озброєнні. Пане Іване, з огляду на ситуацію, як в області відбувається навчальний процес? Наскільки я зрозумів, ви сказали, що в садочку не було дітей, поки лунає повітряна тривога, не можна. Дитячі садочки і навчальні заклади не приймають дітей. Правильно? Трохи інакше, вибачте. В нас весь освітній процес відбувається суто в укриттях. Це надскладно як для вчителів, так і для учнів, але вчорашня ситуація тому приклад. Від повітряної тривоги до влучання ракети пройшло трохи більше, ніж 1,5 хвилини. Тож жодна дитина не встигла би спуститися в укриття, а тим паче, якщо це укриття не безпосередньо в школі, а треба пройти ще 100 або, не знаю, 50 метрів. Тому весь освітній процес суто в укритті. Саме тому в дитячих садочках, які не облаштовані укриття, або школах, які не облаштовані укриття, освітній процес не відбувається. Це заборонено за рішенням Ради оборони. Сьогодні дозволено в 122 школах Запорізької області проводити освітній процес, але суто в укритті. Щодня ми фіксуємо від 9,5 до 10,5 тисяч учнів приходять до шкіл та опановують освіту офлайн, але суто в укритті. Саме для цього ми і будуємо сьогодні нові підземні школи, для того, щоб створити більш комфортні умови для наших дітей здобувати освіту в укритті. А чи вистачає зараз взагалі в регіоні бомбосховищ? І от ви сказали, що будуєте нові. Наскільки є необхідність? Що стосується бомбосховищ, то, звичайно, не вистачає. Приблизно 1 к 10 від необхідних розрахункових показників від необхідного є на території Запорізької області. Чому? Тому що велика кількість сільських територій, де укриттів точно недостатньо. Зазвичай укриттями слугуються погреби в будинках наших мешканців. Як ми бачили на минулому тижні, коли ворог влучив в один з приватних секторів міста Запоріжжя, то саме такий погреб і врятував родину. Що стосується будівництва, то так, будуємо. Будуємо сьогодні підземні школи, будуємо одночасно їх 9, які також зможуть слугувати і укриттями для наших мешканців у критичну годину. Також сьогодні проводимо інвентаризацію відкритості укриттів, проводимо контрольну роботу з нашими мешканцями і головами ОСББ, щоб укриття були доступні для наших мешканців. Складна робота, але є вкрай необхідною. Пане Іване, як постійні обстріли впливають на підготовку до опалювального сезону?
Підготовка до опалювального сезону де-юре вона завершена. Ми на 100% готові, готові запускати тепло. І одразу це зробимо, коли температурний показник буде 3 дні менш ніж середній 8 градусів. Але також ми готуємося до надскладної зими, саме тому резервуємо все наше електроживлення та теплопостачання. Сьогодні вже розпочинаємо встановлення когенераційних установок. На жаль, є складності, пов'язані з постачанням, наявності, оплатою наших донорів. За це ми їм дякуємо, за когенераційні установки, тож йдемо цим шляхом. Також резервуємо і водопостачання завдяки донорам, які нам сьогодні оплачують дизель-генератори для наших водонапірних станцій. Також встановлюємо 12 міні-котелен, які також нам надані донорами. Вже встановлені вони та запущені на наших 12 об'єктів охорони здоров'я. Також додатково усі заклади охорони здоров'я дублюємо дизельні генератори для того, щоб мати резерв. Навіть генератор, який зможе пропрацювати 8 годин, ми резервуємо ще одним генератором, який зможе пропрацювати наступні 8 годин. Також зараз вже від донорів отримали підтвердження, що на деяких закладах охорони здоров'я зможемо встановити сонячні батареї. Це не швидко, але ми маємо готуватися і вже до наступної зими, навіть зараз. Також наша задача на сьогоднішній день зарезервувати електроживлення у всіх школах, які вийшли в освітній процес офлайн. Тому що 122 школи, навіть якщо будуть графіки погодинних відключень, мають надавати освітні послуги для наших дітей навіть під час відключення світла, щоб генератор живив наших школи для наших дітей. Також завдяки нашим партнерам сьогодні ми змогли надати допомогу в процесі закінчення 30 тисячам мешканцям з прифронтових територій у вигляді твердого палива, це дрова, пілети, вугілля або грошової компенсації, щоб вони також були з теплом. Тож масштабна робота в частині підготовки до опалювального сезону наразі ведеться. Дякую вам дуже, пане Іване, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня. Дякую. Нагадаю, це був Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації.